В першу чергу дуже хотів подякувати воїнам ЗСУ, Господу Богу і своїй команді, яка дуже гарно цей закрила наш сезон з задачами, які були поставлені на даний сезон. Успішно справилися в трьох напрямках: ліга чемпіонів Івано-Франківської області, чемпіони Коломийського району і також кубок увійшли далі. Щиро дуже їм вдячний, щоб вони були в першу чергу здорові, вони і їхні сім'ї. Сьогодні по грі, якщо розібратися, вигравали 4-0. Десь в другому таймі трошки розслабились, напевно, вже чи погода вплинула, чи як. Але основний результат 4-3. Дякуємо суперникам, команді зборі. Просимо Бога здоров'я на наступний сезон. Нам тільки задача перше місце в лізі, перше в кубку і перше в чемпіонстві. Дякую.